Дякуємо, що залишаєтесь каналом Європейської столиці. Це «Ранок по-київськи». Ми продовжуємо. Для театральних гурманів відкриваються нові простори мистецтва. У багатьох театрах Києва стартують нові сезони, де заплановано чимало гучних прем'єр. Тож мистецьке життя столиці обіцяє бути насиченим. Однак не лише дорослі матимуть змогу побачити прекрасне, а й діти. Адже Київський муніципальний академічний театр «Ляльок» теж підготував доволі цікаву програму. Отож, детальніше про новий сезон, а також загалом про лялькове мистецтво нам розкажуть заступник директора Київського муніципального академічного театру «Ляльок» на Лівому березі Дніпра Анна Ляшченко та головний режисер цього закладу Сергій Забродін. Доброго вам ранку. Раді вітати. Добрий ранок. Добрий ранок. Дуже приємно, так? Але для початку я не дарма тримаю ось таке запрошення у себе в руках, бо отримати його може кожен із вас. Для цього вам тільки потрібно назвати чарівне слово, яке відкриває печеру зі скарбами, так? Так, ось, тому телефонуйте 223-09-71 і ви можете стати ось володарем такого прекрасного запрошення і відвідати хорошу виставу. А яку печеру? Зараз ви дізнаєтесь. Тому що пов'язано це, власне, з новим сезоном і з прем'єрою, яка буде. Розкажіть про неї більше. Так, завтра у нас відкривається новий 34-й сезон. Щороку ми його відкриваємо прем'єрною виставою. Цей рік не виключення. І завтра на дітей чекає захоплююча вистава в перському стилі «Алібаба». От вам і підказка. Казка «Алібаба» і 40 розбійників. Згадайте, яке чарівне слово відкриває. До речі, на який вік буде спрямована вистава? Яку тему будете розкривати ось для малечі загалом? Тема буде розкриватися про те, що треба буде бути завжди відкритим, чистим, відкритим душею, тоді буде будь-яке диво може статися. Якщо людина закрита і думає тільки про наживу, то... Але от я не можу не познайомитися з цим харизматичним чоловіком, який сидить тут поруч з нами. Хто ви, пане? Я Султан Сулейман. З вистави «Маленький Мук». Ого, ага. Цікаво, так. Ви теж будете грати в прем'єрній виставі, чи ви тільки в «Маленькому Муці»? Ні, я тільки буду грати в «Маленькому Муці», а завтра я буду тільки спостерігати. Глядачем. Глядачем, так. Ага. Цікаво. Ну, а ще також хочемо запитати, що ось ця прем'єра, яка у вас відбудеться, це у нас це мюзикл, наскільки я знаю. Ось наскільки часто загалом використовуєте музику у своїх виставах і наскільки вона допомагає вплинути, можливо, на глядачів, загалом дітей? Музичних вистав у нас багато, а цього разу це дійсно справжній мюзикл. Будуть яскраві пісні, танці, запрошений чудовий хореограф Світлана Карлицька, композитор Володимир Бистряков, відомий за мультиплікацією, кінофільмами, ну, тобто взагалі відомий композитор. Буде цікаво, музика, звісно, вона допомагає, скажіть, доповідь Сергію, да? Сприймати сюжет. По-перше, це дуже чудова команда працює над виставою, і дійсно буде цікаво. Вчора ми вже дивилися здачу цієї вистави. Ага, і, вже. Так, і режисер Михайло Урицький, художник Микола Данько, вони зробили не одну виставу і були відмічені там неодноразово нагородами театральними, тому... Це вже такий спрацьований тандем. Їхня попередня робота «Чому довгий ніс у слона» стала володарем відразу двох премій «Київська Пектораль» за як краща дитяча вистава і краща сценографія. І в Чорногорії, де ми були цього року, також ця вистава отримала премію за кращу креативну роботу і кращу сценографію. Тобто це той тандем, який приносить нам успіх. Ми зараз, повернемось до нашої розмови, бо в нас є телефонний дзвінок вже. Доброго ранку вам. Пригадав чарівне слово, я сподіваюся. Доброго ранку. Як вас звати? Мене звати Лариса. Дуже приємно. Дуже приємно. Що ж, ваша відповідь? Згадуємо. Я думаю, що треба порахувати до трьох. Один, два, три. Так, вам варто переглянути виставу або почитати казку про Алібабу, тому що... Не зовсім. Є інші чарівні слова, які відкриють печеру зі скарбами. Давайте згадувати і телефонуйте знову. Так.
Так, а ми тим часом продовжимо 223-09-71, нагадаю. Продовжимо нашу розмову. Тож, якщо загалом говорити, ось дітей сьогодні в театрі «Ляльок» можна взагалі чимось здивувати? Тому що, враховуючи гаджети і всі технології, що діти зараз відкриті до пізнавальності, наскільки взагалі можна їх вразити справді в театрі і чи вони захоплюються таким мистецтвом? Я думаю, що можна вразити тим, що якщо доторкнутись до душі, тоді якщо це зачепить дитину чи дорослого, будь-яку людину, тоді буде і здивування, і посмішки, і... Ну і чекайте, в принципі, театр «Ляльок» це те місце, це та атмосфера, де дитина може доторкнутися до цієї ляльки. Вона оживе безпосередньо на їхніх очах. Цього діти не побачать ані в кінотеатрі, ані вдома перед телевізором, ані в будь-яких гаджетах. Це така містична дуже атмосфера, і вона захоплює. Це той світ, в якому живуть діти. І от прямо перед їхніми очима все це відбувається. Звичайно, в будь-які роки, і 30 років тому, і зараз ми абсолютно актуальні і не втрачається мистецтво. Але, до речі, також, що в театр приходять не лише діти, а й батьки. От їм теж повинно бути цікаво дивитися виставу. Як от знайти загалом оцю золоту середину, щоб захоплювати і зацікавлювати водночас і малюків, і батьків, щоб було... Однаково цікаво. Щоб батьки були, як діти. Знаєте, коли при створенні вистави цікаво акторам і усім, хто працює над створенням цієї вистави, тоді обов'язково буде цікаво і дорослому глядачу, і дітям, і... Мені здається так. Так, я ще раз нагадаю, цікаво може бути всім вже завтра, бо ми маємо запрошення для вас на прем'єрну виставу 223-09-71. Це дуже легко. Просто згадайте чарівні слова, які відкривають печеру зі скарбами. Ось так, і все. Це дуже легко. 223-09-71. Чекаємо з нетерпінням ваших телефонних дзвінків. Але, наскільки я знаю, процес створення лялькових вистав, він дещо відрізняється, наприклад, від процесу в звичайному театрі, так, якщо це класичний театр. Які є основні етапи підготовки і що, можливо, найважливіше? Ну, ми в театрі «Ляльок» більше залежні від художника, скажімо так. Ми можемо репетирувати, коли вже є лялька. Якщо в драматичному, скажімо так, можна... створити виставу в застольному періоді, потім вийшли на сценічну площадку, і там вже за кілька репетицій вже створили, так? А більше займає застольний період. То у нас це така кухня, скажімо, застольний період менше займає, більш треба до... відчути ляльку і з нею знайти спільну мову. Так. І, до речі, ми маємо знову телефонний дзвінок. Доброго ранку вам. Алло, добрий ранок. Алло, добрий ранок. Як вас звати? Мене звати Людмила. Дуже приємно. Дуже приємно. Хочу дати відповідь так, на питання. Так. Слухаємо. Чарівні слова. Так, це 7-7 відкрився. Браво! Браво! Браво, браво, браво. Це абсолютно вірно. Правильно. Ви бачимо, що ви читали казку, знаєте. Тепер ще можете її переглянути. Що ж, залишайтеся з нами на прямому зв'язку. Наші редактори повідомлять, як ви зможете забрати ось це запрошення. Дякуємо вам, що зателефонували. А дійсно, що лялька має свій характер. От ви зараз трошки заінтригували. Знайти спільну мову з лялькою. Має свій характер. Вона має, знаєте, вона може капризувати. Вона може, якщо не приділяти ділити увагу перед виставою, деякі ляльки люблять, щоб до них підійшли, доторкнулись, перевірили. Був такий випадок, коли я працював ще актором, і от не підійшов, не перевірив. Там в неї щось рука, от не хоче вона працювати, і все. Буде і рука заламуватись, і вона буде, не слухається. Я сподіваюся, нашому пану Султану у нас комфортно. Так, так, мені комфортно. Зараз комфортно. Як вам у нашій студії? Тепло. Тепло. Сонячно. Я б сказала, навіть трішки спекотно. Так. Ну і також ще хочеться поговорити, ось досить цікаво, як взагалі ляльки от створюються. Ну, тобто, хто над цим працює і який це чи процес? Чи з актором, наприклад, так, погоджують, який образ, вигляд, можливо, матиме лялька? З актором, ні, більше це
знаходять рішення художник з режисером, а потім актор вже, як сказати, ну, знаходить спільну мову, те, що так, я сказав. Так. А ще хотів би сказати, що було помічено, коли актор працює з лялькою, через деякий час ми помічаємо, що в ляльки якісь спільні або рухи, або пластика якась з актором з'являється. І лялька стає схожою на того актора, який з нею працює. Круто. Це таке є. А як взагалі стають акторами в театрі ляльок? Що для цього потрібно? Тому що багато часу все-таки актор знаходиться, ну, його не видно одним словом. Раніше було так. Зараз не так. Зараз ми поступово виходимо за ширми, скажімо так. І, до речі, якщо завтра прийдете до нас на прем'єру, ви побачите, що тепер актор театру «Ляльок» – це не тільки за ширмою. Це актор виходить і танцює, і співає, і повністю як драматичний, а ще керує лялькою. Ось так. А щоб стати актором, вибачте, я… Щоб стати актором, треба навчатися. У нас, до речі, у нас є навчальні заклади, які навчають саме на акторів театру «Ляльок». Що ж, чекаємо на прем'єру з нетерпінням. І дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що до нашої студії завітали заступник директора Київського муніципального академічного театру «Ляльок» на Лівому березі Дніпра Анна Лященко та головний режисер цього закладу Сергій Забродін. І пан Султан. І пан Султан, так, Сулейман. Що ж, наш бадьорий ранок добігає свого завершення, але попереду, ми впевнені, не менш яскравий день. Проведіть його продуктивно, енергійно і з задоволенням. Сподіваємось, ви вже готові підкорювати нові вершини, а гарний настрій вам у цьому неодмінно допоможе. А вже завтра рівно о 8-й ранку вмикайте телеканал «Київ». На вас чекають шокуючі новини, приголомшливі факти і тільки актуальні теми. Ми зробимо ваш ранок вихідного дня незабутнім. Тож, не проспіть, побачимось завтра.